Що, без бокала нема вокала? Дивіться, які бокали, келихи з'явились в Аврорі. Я вже показував в попередньому відео. Навіть не питай. Поганий день, гарний день. Так, з яку вони ціну? Всім величезний привіт. Запрошую на перегляд посуду. Дивимося сьогодні, який посуд в Аврорі, по яких цінах. Ось такі маленькі, це для макіято, дуже гарно лате макіято, капучино в прозорій, коли прозора чашка, видно навіть трьохслойний, да, лате макіято. 59, тришаровий лате макіято. Так, ось такі зараз бокали по 34 гривні, точніше келихи. Тут написано для вина. Ось такі темні, а ще були такі, знаєте, красиві, переливався колір, як хтось бензину вилив на воду, і ось вони так переливалися. Дуже красиві були, зараз їх, мабуть, розібрали. Ось такі темні залишились. Так, добре, у кухлі для пива в акції по 59 гривень, ось такі великі, на 500 грамів. Високі ось такі по 64 гривні. Ось такі склянки можна зараз придбати за 17 гривень. Хочу вам подякувати за ваші коментарі. Величезне дякую, та за ваші вподобайки. Склянка ще вища, 22 гривні. Ось така склянка по 34 гривні. А це така сама теж горошок, тільки нижче. По 22 гривні, майже на 300 грамів. Ось такі низькі склянки зараз по 29 гривень, це можливість зекономити 10 гривень. Склянки з подвійними стінками, ведмедик чого, вони його поставили догори ногами. Це, мабуть, коли сушиться посуд. 119. Висока склянка 29 гривень на 280 мл. А ось ці класні креманки, дуже цікава форма така. Для десертів 39 гривень. Чашка Гора 99 гривень. Теж дуже цікавий такий, ну, склянка така цікава. Дивіться, яке тут дно. Якщо його поставити на стіл, він буде ось так, бачите, балямкатися. Круто. 34 гривні. Багато ємностей баночок для солі та для перцю. Ось такі по 39 гривень. Так, штрих-код. Не бачу. Вони по 64 чи дешевше? Ось такі по 24 гривні, ось такі по 24 гривні, і навіть тут вже йде наклейка, що можна підписувати, пересипати для спеції і підписати, що там у вас в баночці. Так, це звідки? Це звідки? Скажіть, з-під кітки. Так, ось такі, дуже було їх багато на початку тижня, бачу, що розібрали. Скляна банка, пластикова кришка та пластикова ложка, 27 гривень. Ось такі також, бачу, порозбирали, порозкуповували. Також, мабуть, зручно для цукру. Вони по 39 гривень. Зараз теж хороша економія. Ось така банка скляна з кришкою. Плотно закривається, дуже плотно. Скляні салатнички на ніжках, трикутної форми. Ось такий трішки більший салатник, я би сказав, навіть для перших страв.
69 гривень. І великий скляний салатник на 22 сантиметри 119 гривень. А ось таке блюдце, димка, новинка, 29 гривень. Також є салатник димка, 59 гривень. Ось таке блюдо для тортиків по 169 гривень. Вони всі йдуть в коробці запаковані. І ось таке блюдо овальної форми 109 гривень. Також йдуть в коробці запаковано. Тарілки десертні білі по 39 гривень. Зараз в акції від Luminar. Ось такі тарілки десертні 44 гривні. Порційні салатники 49 гривень, також можна зекономити 10 гривень. Такі також 49 гривень. І точнісінько такий самий, тільки більший за розміром, 59 гривень. Тарілка обідня. 59 гривень. А ось таку можна зараз придбати за 44 гривні. Лаванда. Обідня 59 гривень. І така самісінька, тільки вже йде обідня. 59 гривень. Креманки 49 гривень. А ось такі можна придбати за 29. Салатнички. Салатники від Luminar по 49 гривень. Так, зараз ось ці салатники поставили на знижку. Дуже цікаві, також чомусь вони мені нагадують Турцію, не знаю чому. Дуже мені подобається ця тарілка, красива, 119 гривень обідня. Тут же поміститься і салата, і макарона, і котлета по-київськи. Ось така десертна, точнісінько така сама, 88. Форма для запікання, для жульєна можна, да? Також одна з таких цікавих тарілок. Ось така зараз по 99 гривень. І хочу сказати, така цікава форма. Ну і гарна. Ось така величка, можна сказати, оливкова. А дно, бачите, чорне. 129. І точнісінько така сама, тільки десертна. 77 гривень. 84 гривні. І ось такі великі. Можна як підставну, або для других страв. Вони зараз в акції 88 гривень. Були 119. Чашка з подвійними стінками. 119 гривень. І тут зірочки. Так, це бачу я новинки, нещодавно з'явилися, але я чомусь їх не бачив, чому ж я не зауважив. Ось такі для кави. І ще, здається, один колір. Так, вони зараз постановлять ціну, ціни не бачу. «59 гривень». Дивно, стоїть дві ціни і дві червоні, а яка ж знижка.
Так, ось така каструля зараз в акції із червоної глини. Вона 179 гривень на 2 літри. Для млинців різьблина 25 см. Ну, що я хочу сказати, дуже гарний цей посуд, але пишіть в коментарях, хто вже купував, як цей посуд себе веде в побуті. В акції ось така глибока тарілка для перших страв від Luminarc, 49 гривень. Це також можна для перших страв використовувати. Так, і ціна її 99 гривень, супова. Колір такий цікавий, я не знаю, чи так відео передає цей колір. І оці, бачите, такий коричневий шоколадний обідок прикрашає його, цю тарілку. Велика обідня чорна, 49 гривень. Так, ну що ж, я бачу сковорідки в акції в Аврорі. Ось така на 20 см. Досить така нелегенька. Підходить для усіх плит. Вона зараз 179 гривень. Це ківш. Тут цінники стоять незрозуміло трішки. Ціна її 299 гривень. Була 349. Ось ці, здається, непогані сковорідки. Вони також є в епіцентрі. Відкрав. Залишайте коментарі. Мабуть, вона хороша, да? Оця 24 сантиметри. Зараз проб'ємо ціну. Так, вона трішки дешевша в Аврорі, в епіцентрі вона дорожча. 600, зараз 419 гривень така тарілка. Сковорідка. Невеличка порційна сковорідка для яєць. І ось така у вигляді кого там смайла. Я останнім часом десь через день собі смажу яйця. Не знаю, чому так не потягнуло на яйця. Взагалі не знаю. От хочеться мені просто яєць і все. Ну, я знаю, пам'ятаю, що не знаю за коментарі за цю сковорідку. Залишайте коментарі також за оці маленькі сковорідки. Як вони себе поводять. За 99 гривень можна придбати ось таку турку для кави, була 139. Так, а таких чашок я не бачив, бачу, що це теж новинка. Ось такі кольорові, цікаві, цікаві, дуже цікаві. Це якась така, візерунок майже не видно, а ось ці цікаві. За 24 гривні можна придбати ось такий друшляк. 149 гривень ось такий друшляк з ручкою. Величезний, величезний. В акції зараз ложки в наборі 3 штуки. 59 гривень. Набір виделок також йде з 3 штук. Ціна 49 гривень. В акції зараз каструлі з кришками, наскільки вони на 2,7 літри, 299 гривень, були 349. А ось такі по 149, були по 200, але така легенька-легенька дуже. Я знайшов ось такі салатники і на перший вигляд навіть не відрізнити. Ніби це скло, але це йде пластик на 2,5 літри, 49 гривень. Зараз в акції форми ось такі на кекс або на хлібчик, 55 гривень. Форма металева у вигляді серця, роз'ємна, 149 гривень. І ось така невеличка на 18 см, також роз'ємна, також 149 гривень. Тут я на поличці хапай, бо розберуть чи розберуть.
59 гривень. Цікаво зроблено також. Ну, точніше, малюночок. Такі цікаві, цікаві чашки знайшов. Для хлопчика і для дівчинки можна. Вони ще йдуть з ложкою. Дуже цікаві. 179 гривень. Цікава така масляничка. Дивіться, яка зроблена. Це також, мабуть, новинка. Не було таких. 200 гривень. Ну, 199. Так, ну, я вже виходив і хотів закінчувати відео, але побачив ось таке. Що це таке, я не знаю. Фігурка декоративна. Фарфор із зростаючою травою. Це якась новинка. Давайте відкриємо, подивимось. Так, я зрозумів. Ось така фігурка йде у цій коробочці. Сюди засипаєте ось це насіння, яке вже також йде в коробці. Тут два пакетики. Один більший, другий трішки менший. Додаєте трішки водички, ставите в тепле місце. І через декілька днів у вас буде ось такий хлопчик з справжньою зачіскою фірмовою рослинкою, ну, травичкою. Ну, цікаво, дуже цікаво. Я думаю, малечі буде дуже-дуже цікаво, навіть малечі, не то, що для дорослого. І лише ціна 29 гривень. Все, економних вам покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Сподіваюся, все гаразд. До зустрічі!